Миру. Головне миру, щоб ми перемогли. Так має бути. Заради миру і перемоги тернополяни чи не щодня збираються у Катедральному соборі. Тут розгорнули гуманітарний штаб прийому їжі та речей для всіх, хто став заручником російської агресії. Люди з-за кордону відправляють допомогу для вимушених переселенців та наших українських воїнів. А з Тернополя ця допомога їде в інші міста. Наприклад, порошок, пральний порошок, які дуже потребують. І відповідно, ми вже можемо, коли є відправка того чи іншого автомобіля чи буса, і ми відповідно тоді докомплектовуємо, наприклад, засоби гігієни, харчування, консерви, відповідно медикаменти, так, щоб було і зручно, наприклад, їм і поскладати для себе, а згодом і, можливо, їм треба на інші локації їх завезти. До Тернопільської катедри приїжджають фури гуманітарної допомоги з Італії, Нідерландів, Німеччини та інших країн. Щоб розгрузити цю допомогу, щоразу збираються близько 20 чоловіків. Ми називаємо себе таким нашим робочим батальйоном. Це чоловіки, котрі відгукнулися на наше прохання, на наш заклик. І щоденно практично приходять для того, щоб допомогти. Вже практично кілька фур, майже 10 фур вже прибуло допомоги. Ось, і ми потребуємо цієї чоловічої сили, ми молимося разом, працюємо. Це ті люди, котрі не можуть сидіти склавши руки. Кожен шукає, як в свій спосіб, долучитися до перемоги України, до реставрації справедливості у цій несправедливій війні. Волонтери кажуть, зараз будь-яка робота важлива, адже всі працюють на користь ближнього. По Чернігову люди просять буквально те саме, що по Харкову, з тими, якими спілкуюся, допомога їм потрібна, харчування продуктами елементарними. Бо сидять зараз по підвалах, немає можливості. Показав чоловік, теж ходив в магазин, черга була велика, але щось купити там теж практично неможливо. Ну, така допомога їм і потрібна, в принципі. Але це все буде можливо, якщо будуть ті гуманітарні коридори, про які говорить влада. Окрім допомоги на схід, речами і їжею допомагають Тернопільському Карітасу та Марійському духовному центрі в Зарваниці. Там організували житло для вимушених переселенців.